приходом холодів у наше життя приходять і вірусні інфекції. Зокрема, вже третій рік поспіль Україна бореться з коронавірусом. Попри спад цієї недуги в літній період, вже восени ми знову спостерігаємо ріст захворюваності на цю інфекційну недугу. Вже третій рік, третя осінь, це в боротьбі з коронавірусом. Бачите, як час іде, і ми вже роками рахуємо це захворювання. Я хочу сказати, що ця інфекція, вона вже посідає своє місце, свою нішу в інших інфекційних захворюваннях, якими можуть хворіти люди. Якщо більш-менш влітку ми переживали ситуацію по коронавірусу як такою, як стабільною, яка не зростала захворюваність, то зараз з приходом осінніх дощів, похолодання, яке характерно і не тільки для коронавірусу, а й для інших інфекційних захворювань, коронавірус почав проявлятися. На Закарпатті щодня зростає кількість нових випадків COVID-19. Тільки за минулу добу зафіксовано 361 позитивний тест. За останні 3 місяці ми не мали такого щоденно, скажімо так, кількості виявлених. Майже кожен четвертий, 93 дитини з них. Тобто це і підтверджує той факт, що фактично діти, більшість дітей перейшло на офлайн навчання. Тільки за вчорашній день госпіталізовано 59 пацієнтів з COVID-19. Лікарні заповнені, особливо палати інтенсивної терапії. 75% з хворих не вакциновані. Нагадую, що якщо пройшло 6 і більше місяців, ми маємо отримати бустерну дозу, яка підтримує фактично імунітет і не оберігає від хвороби, а дає можливість прочекати її на порядок легше і з меншими ускладненнями. Третина пацієнтів, які знаходяться, потребують кисневої підтримки. 28 діток госпіталізовані, але, на щастя, жодна дитина не потребує кисневої підтримки. Лікарі підозрюють, що наразі в області лютує штам вірусу Омікрон. В Міністерстві охорони здоров'я допускають повернення ковідних обмежень у разі зростання в Україні захворювання на коронавірус. Про це повідомив завідувач відділу стратегії імунізації Центру громадського здоров'я України Олександр Заїка. Він зазначив, що не виключає повернення обов'язкового маскового режиму в громадських місцях, які діяли в Україні до війни. Я, например, считаю, что так как большинство людей вакцинировано, то масочный режим не обязательно, тем более никто точно не доказал, свой вирус находится в себе или спасает ли маска до конца от того, что есть вирус. Я вакцинировалась, 70% уже давно вакциновані, тому я вважаю, що я думаю, що ми захищені вже. Ну, точно не, ну, я не вважаю панацеєю маску. У всіх закладах охорони здоров'я Мукачівського району лікарі проводять необхідні профілактичні заходи. У кожному із закладів щоденному моніторингу, який, до речі, не припинявся навіть із послабленням захворювання коронавіруса, я бачу щоденно аналізи, які робляться, швидкі тести населенню, і із тих швидких тестів, які ми бачимо результати, частково є і позитивні. На жаль, є і 20, і 30 випадків на протязі 2-3 дня, на протязі тижня. Зі слів медиків, відомо, що наразі перебіг недуги менший. Хвороба протікає досить м'яко, нагадуючи звичайні респіраторні інфекції, але водночас ще більш заразний. Вірус розпостужується дуже швидко. В когось це проходить незамітно 2-3 дня, 4-5 днів. І прояв не настільки серйозний, наскільки це ми бачили прошлий рік, позапрошлий рік, перші характерні захворювання. Звертатися до лікарів, робити тестування і лікуватися. На сьогоднішній день для імунізації населення у наявності є всі необхідні вакцини, як для першого щеплення, так і для бустерної дози. Варто лише звернутися у медичні установи. Ми маємо коронавак, отримуємо Pfizer, отримуємо Johnson вакцину. Раз на тиждень формується потреба, і ми отримуємо відповідну вакцинацію. Частина містян все ж готова до маскового режиму. Ужгородці також розказують і про свої методи захисту від вірусу. Хочеться, де не є много людей. А маски я знаю, якщо буде коронавірус, то
то треба буде носити. Це важко, це незручно, але якщо прийдеться дотримуватися цих норм, то я думаю, всі це зроблять. Стараємося і гігієну дотримуватися, і стараємося вітаміни вживати тепер літо, тому вітамінів є природніх дуже багато. Потрібно підкріплювати свій організм. Основа – це є імунітет. Єдиним ефективним методом захисту від COVID-19 є вакцинація та дотримання заходів особистої гігієни. Попри цей складний час, про власне здоров'я забувати не слід. Тому вакцинуйтеся та будьте здорові!